Це один із речових ринків Хмельницького. Денис тут працює років 10. Каже, за цей час був свідком двох пожеж. Два рази, по-моєму, і все. Десь так, приблизно на базарі, що знав я. Денис запевняє, адміністрація базару щороку перевіряє, чи є вогнегасники у кіосках, а торгові місця обладнує протипожежною сигналізацією. Ми здаємо вогнегасники на перевірку і кожен рік перевірки проходять. Директор ринку «Привоз» Петро Крикун не на камеру запевняє, що тут проблем із електромережею немає. Підтвердити чи спростувати це рятувальники не беруться, бо мораторій на інспекцію. У 2014-му тут востаннє були перевірки з охорони праці, кажуть в управлінні Держпраці області. План перевірок складається на підставі аналізу виробничого травматизму, ну і існуючих ризиків. Як в регіоні, так і в Україні в цілому. Працівники, які не задоволені, скажімо, станом охорони праці, звертаються до управління з метою того, щоб провести перевірку і, відповідно, стану охорони праці того чи іншого суб'єкта господарювання. Інфраструктура Хмельницького ринку ускладнює ліквідацію пожеж, кажуть надзвичайники. Є завантаженість кіосків, мала кількість протипожежних гідрантів, пожежних водоймищ, а також є випадки, коли пожежні гідранти, які розташовані безпосередньо на ринку, знаходяться в технічно несправному стані або загороджені кіосками, що не дає можливості вчасно пожежно-рятувальникам прибути до місця виникнення пожежі. Мораторій на перевірки малого та середнього бізнесу в Україні діє з 2014-го, аби зменшити адміністративний тиск на підприємців. Верховна Рада продовжила дію мораторію до 2019 року. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.